До лабораторного центру зразки для дослідження на коронавірус привезли з обласного онкодиспансеру. За словами заступниці директора медзакладу Наталії Волощук, це 15 зразків пацієнтів стаціонару. Раніше ми приїжджали, привозили тести, і через день або через два або телефонувати, або цікавитися, чи є вже результати, їхали, забирали. Зразки передають у лабораторію через захисне вікно. І ми відбираємо окремо і записуємо собі онкодиспансер. 15 зразків. І ми відкриваємо, маємо штатив, ми собі зразу складаємо по порядку. Окрім пробірок, лаборанти отримують накладні із даними пацієнта, на них клеють штрих-коди і нумерують. Штрих-код в трьох екземплярах. Один клеїмо безпосередньо на направлення, два решту на пробірочки. Після того з тим штрих-кодом ми вносимо. Кожна людина має свій штрих-код. Проштриховані пробірки передають вірусологам. Вони готують матеріали для дослідження у шафі біологічної безпеки. У нас заздалегідь вже підписані пробірки згідно нумерації. І ми його відмиваємо, цю слизь з носа і з рота. Беремо пробірочку, от номер 836, і в нас на пробірці 80-836. Загалом дослідження триває близько 6 годин. За словами заступниці директорки обласного лабораторного центру Юлії Кравчук, коли результат готовий, його вносять в електронну систему відповідно до штрих-коду пацієнта. Я виділяю той чи інший номер і відповідно проставляю даний результат. От бачите, і ті результати, які були відмічені, вони автоматично в системі будуть горіти зеленим кольором. Червоні, відповідно, ті, що ще не пройшли і не отримали результату. За словами виконувачки обов'язків директорки обласного лабораторного центру Оксани Чайчук, на встановлення електронної системи витратили 500 000 гривень. Ініціатива нашого колективу запропонували ввести цю електронну систему реєстрації за спецкошти, зароблені нашими працівниками лабораторного центру. І, звичайно, ми виграємо у часі, так як тільки не отримує лабораторія результат, результат зразу скидається на місця в лікувальні заклади, звідки поступив матеріал. В даній електронній системі реєстрації працює 10 операторів, це 10 працівників лабораторного центру. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.